Якщо ви прийшли з прогулянки, з природи і побачили на собі кліща, що ми повинні робити? Не панікуємо. Ми обов'язково обробляємо місце укусу антисептиком, і ви можете дуже легко його вийняти самі. Можна взяти вушну паличку і прокрутити проти часової стрілки. Кліщ дуже гарно сам виходить з місця укусу. Якщо при спробі вийняти у вас залишились, наприклад, частинки кліща, краще тоді звернутися в приймальне або до свого лікуючого лікаря, який допоможе вам вийняти залишки кліща і розкаже вам, що робити надалі. Є також постконтактна профілактика кліща, але таку профілактику вам може теж призначити тільки ваш лікар. Це прийом антибіотика, того ви обов'язково повинні проконсультуватися спеціалістом і не приймати самим якісь засоби лікування або антибіотики. Що таке лаймбореліоз? Це хвороба, яка викликається борелією після укусу кліща. Отож, якщо ви йдете на природу або в місця, де велика рослинність, обов'язково обробіться спреями від комах, кремами, одягайте одяг, який би закривав ваші частини тіла. Коли ви приходите додому, обов'язково одяг повинен знятися і випратися. Для того, щоб там не залишився кліщ, який може надалі вам принести багато неприємностей. Бережіть своє здоров'я, слідкуйте за ним, мирного неба та будьте здорові!